Мукачево запрошує всіх на дегустацію вина та сиру. У місті розпочався вже традиційний фестиваль «Червоне вино». Тут можна скуштувати закарпатських страв, популярністю користується смажена картопля із бринзою і бограч та сфотографуватися біля цікавих фотозон. Але найбільше організатори заходу пишаються тим, що цьогоріч сюди з'їдуться 40 виноробів області. Є й оригінальні пропозиції. На фестивалі представлено п'янке червоне від Сажотруса Берті Бачі. Всі, хто купить пляшку, на щастя, притрусять сажею. Діятиме червоне вино до 14 січня.